Це художниця Олександра з творчим псевдонімом Омашу. В Хмельницький дівчина приїхала аж із Харкова, аби разом зі своїм колегою Михайлом Коробковим прикрасити стіну новобудови на Інститутській 6Б різнобарвними повітряними кулями. Мені подобається займатися стріт-артом, тому що це великий об'єм, велика картина, і це для людей. Це речі, які кожен день люди наблюдають, діти наблюдають у своїх окон, тут рядом лікарня, багато дітей, які теж радуються картинкам. Самі художники зізнаються, працювати просто небо та ще й з такими масштабами не так вже й просто. Найти людей, які будуть рисувати на таких плоскостях больших, це дуже складно. Ми ходили просто по людям вечором і просили у них поставити проєктор. Це було на 5-му етажі, ми договорились з людьми, нас угостили чаєм, тобто дуже привітливі люди подождали, поки ми перевели. Вот. А в дальнейшем, звісно, робота вже йде від руки, і це тільки навик. Творять майстри зранку до вечора вже кілька днів поспіль, аби завершити картину до кінця тижня. Малюють акриловими фарбами та запевняють, вони стійкі як до дощу, так і до палючого сонця. А тому зображення триматиметься щонайменше років з 10, без реконструкції. Це вже не перша стіна багатоповерхівки, яку перетворили на картину просто неба. На сусідньому будинку красується величезне зображення дівчинки з повітряними кульками. Організатор фестивалю «Республіка» та ініціатор мистецтва акцій Андрій Зоїн каже, картини на стінах багатоповерхівок створюють, щоб заохотити місцевий соціально відповідальний бізнес і аби однотипні та сірі багатоповерхівки перетворити у яскраві мистецькі будівлі. Ідея дуже проста – вставати і робити щось. Тому що якщо ніхто не робить, то робимо ми. Тобто ми почали з кам'янця, малювали у Львові, в Тернополі, у Києві. І нарешті ми знайшли людей, яким це цікаво в Хмельницькому. Це, по-перше, гарно людям, дітям. Тут багато дітей грається. Шарики дуже гарні. Вони дуже будучі і гарні шарики. На тому будинку класять шарики великі. Їх малюють фарбами. А це Михайло Коробков, художник з Севастополя. Саме він є автором ескіза гігантського малюнка. До слова, це вже не перша робота митця у Хмельницькому, бо саме з-під його пензля з'явились на світ піаніст на фасаді музичної школи та барвисті риби на мистецькому тролейбусі. Сажусь работать, накидывать эскизы, и идеи сами лезут в голову. Здесь мне нравятся габариты, объем работы, интересно. Активісти обіцяють, вже до кінця серпня на вулицях Хмельницького з'явиться ще 5 нових арт-об'єктів. Зараз ми маємо малювати стіну на рятувальній станції, це на пляжі. Друга стіна буде біля філармонії, там така занедбана стіна. На День Незалежності ми її красиво зробимо. Третя буде велика стіна довга по вулиці Рибалко. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.